новий законопроект 4890 внесений був, і там всі їхні побоювання, всіх критиків цього законопроекту, вони вже залагоджені. Він діє лише до 1 січня 2017 року. І особа, яка притягується по цьому і якого конфісковується майно, повинна півроку вже не з'являтися до слідства і подання від генпрокурора. Це стосується тих 1,5 мільярда доларів, які понад рік тому уряд Яценюка заарештував, які зараз знаходяться на рахунках Ощадбанку. І якщо ми не приймемо цей законопроект в кінці грудня, і ці гроші будуть розблоковані, то певно ми бачимо, що ті, хто не голосують, критикують цей законопроект, вони хочуть повернути ці гроші Януковичу, чи як? Після прийняття цього законопроекту ми будемо ініціювати законопроект щодо змін в державний бюджет. Яким? 40 мільярдів гривень, це 1,5 мільярда доларів, направити. По-перше, це на посилення обороноздатності, 10 мільярдів гривень. 10 мільярдів гривень ми пропонували на дороги, їх треба розбудовувати, бо це інфраструктурні проекти. 2 мільярди гривень нам треба на продовження реформи національної поліції, це заявляв Аваков публічно. І 18 мільярдів гривень на підвищення соціальних стандартів, на підвищення зарплатні вчителям, докторам, працівникам бюджетної сфери,